вересень – найкраща пора для того, аби спокійно відпочити від літніх подорожей і почати готуватися до написання мемуарів. Але авантюрна мандрівна натура не знає спокою, і ми знову вирушаємо у дорогу. Цього разу на нас чекає досить незвичайний маршрут, адже ми відвідаємо місця партизанської слави. 22 вересня 2011 року ми святкуємо 70-ту річницю з дня створення партизанського руху України. Тому сьогодні ми вирішили відзначити цю дату ось таким невеликим партизанським маршрутом.
Змиритися з тим, що втратили такий стратегічний вузел залізнодорожний. І вони вирішили за всяку ціну знищити залізничний вузел і місто Сарни стерти з лиця землі. І от в березні 1944 року фашисти запланували провести таку операцію. Но наші взяли в полон фашистського язика і взнали, що ця операція має проходити, тільки не знали коли. І от 24 березня одночасно в небо піднялося 124 фашистських літаки. Вони летіли так, як журавлиний ключ, в інтервалі один від одного 2-3 хвилини, і гул над містом стояв такий, що жителі розповідають, старожили, які жили тоді на той час в Сарнах, настільки, що слух не витримував цього гулу, і треба, люди навіть ховалися в льохи. До речі, якщо ви цікавитеся партизанським рухом Полісся, найкраще для дослідження відвідати місцевий музей. Тут вам залюбки дадуть вичерпану інформацію про будь-яку подію у цьому. Був, наприклад, ось тут Деклесівські ліси,
І під час Другої світової війни, саме в 42-му році, навіть було створено Сарненське підпілля. Керував цим Сарненським підпіллям син осетинського народу Фідаро Мурей. Загону називалося Сарненський хрест. Звісна річ, партизанський рух у часи будь-якої війни найкраще розкриває себе не де-небудь, а в місцях, зарослих густим лісом. Таким місцем на території України стало славнозвісне Полісся з його непрохідними болотами та хащами. Саме тут відбувалися жорстокі бої між фашистсько-німецькими загарбниками і тими, хто іменував себе партизани. Досліджувати партизанський рух у цьому та й взагалі у будь-якому регіоні достатньо складно. Живих партизан вже майже не лишилося, а місця їх дислокації заросли густим лісом, який мовчазливо хитає кронами своїх дерев і нагадує про те, що будь-яка війна – це біль і нещастя. Як правило, партизани України діяли в тилу ворога. І цим надавали значної допомоги радянської армії. Вони підривали мости, залізничні колії, знищували склади з боєприпасами та продуктами, які згодом мали відправитися на фронт. Таким чином, військова могутність противника помаленьку, але зменшувалася. Легендарна вузькоколійна залізниця Володимирецького району також була свідком військових дій лісових воїнів. Її різноманітні ділянки багато разів підривали і таким чином не давали фашистам змогу втілювати у життя свої загарбницькі плани. Остання зупинка нашого сьогоднішнього партизанського маршруту – містечко Володимирець. Воно, як і Сарне, оточене з усіх боків густими лісами, що розкривало перед партизанами чимало можливостей для їх підпільної діяльності. Отож, спробуємо дослідити, що може розповісти нам цей райцентр про ті жахливі часи. Для цього, знову ж таки, найкраще відвідати місцевий музей, де історію краю люблять, вивчають і цінують. Оскільки Володимирщина як район Рівненщини входила в той час до прикордонних областей, і фактично Червона армія ні на своїх початках, ні при визволенні нашого району тривалого часу тут не вивозити наші, значить, поліські чорноземи і ті самі нашу робочу силу, молодь. Значить, є дані про те, що в одну ніч загін імені Кармелюка розібрав 12 кілометрів залізничного полотна, нарвавшись при цьому на німецьку диверсійну групу, якби охоронну групу, яка вела спостереження за
залізничною колією. Відповідно, зав'язався бій, в якому знищена була ця німецька група. Саме цей загін також відіграв серйозну роль, оскільки приймав участь у відомій головній операції партизанського з'єднання Сидора Ковпака «Сарненський хрест». Цікаво, а чи може звичайний мандрівник, якого цікавить історія рідного краю, відвідати туристичний маршрут, щось на зразок партизанськими стежками Володимирщини, і дослідити цю заповідну територію? Є, звичайно, маршрути є. Варто розпочати, звичайно, з Володимирецького музею, де можна отримати базові знання про дислокування. От за тією самою нашою картою, значить, дислокування партизанських загонів, їхні шляхи, місця їхніх боїв, яких, звичайно, не було дуже багато, оскільки це був німецький форпост. І переважно складський район Володимирецький. Але є і районний музей проводить, звичайно, і супроводжує туристичні групи, індивідуальні екскурсії по району тих людей, які захочуть віднайти якісь партизанські стежки. Розроблені туристичні маршрути тим самим нашим Володимирецьким районним музеєм, які так само вам у цьому допоможуть. В Володимирці є досить цікавий будинок, де нині розташовується школа. В роки війни тут зупинявся не хто-небудь, а сам рейхскомісар України Еріх Кох. І тут, на цьому, до речі, єдиному балконі, він полюбляв закурити сигарету та помріяти про щось цікаве. Про це дізналися місцеві партизани. Так, справді, місцеві партизани дізналися про те, що приїжджає сюди сам Еріх Кох, але дізналися вони про це завдяки відомому радянському розвіднику Миколі Кузнєцову, який, як відомо, за кілька днів перед тим здійснив невдалий замах на Еріха Коха в Рівному. І той самий Кох дуже швидко втікав з Рівного, щоб не бути вбитим. Саме Володимирець став одним з тимчасових місць його зупинки, і він безпечний, що диверсанти не встигли за ним, зупинився на цьому балконі, зупинився в приміщенні відповідно німецького комісаріату місцевого, який був в приміщенні школи, і в той єдиний вечір, де він тут ночував, він якраз вийшов на балкон закурити, але Микола Кузнєцов уже був тут, він уже чекав. І саме з допомогою наших місцевих партизанів загону імені Кармелюка, які показали, де розташовувався той самий комісаріат, показали, як обійти кулеметні гнізда і доти, які тут його окружали, тобто захищали підступи до нього, він наблизився на потрібну для нього відстань і стріляв в Коха ще раз уже в Володимирці, і знову невдало.